І ржава, і каламутна. У жовтих водах із кранів у домівках людей тече брудна вода, місцеві б'ють на сполох. Кажуть, не можуть навіть митися нею, не те, що пити. А от платити змушені, як за питну. У Жовтоводському ж водоканалі стверджують, у них все добре і показують навіть відповідні документи. Жовту воду бачила й наша Галина Гусак. Дивіться самі. Ну, шампанське з крану лється, а іноді зранку кава така. Вже з рік у жовтих водах люди змушені зранку спускати по 3-4 відра іржавої води, щоб отримати хоча б жовту, каже Олена Орлова. Ми платимо за воду, за стоки, і за воду, до речі, як за питну, не за технічну, по тарифу майже 50 гривень за куб. А потім купуємо бутильовану, і голову миємо бутильованою іржавою водою, ти не покупаєш, та дитину не покупаєш. Ось яка в нас жовта вода біжить, що не можна з неї нічого, ні руки помити, ні умитися літом, як на городі робимо, не можна нічого робити, бо то, що вона жовта, все біжить і все. Тетяна Радченко живе у приватному секторі. Водою з крану, каже, тут навіть худобу бояться напувати. Не зварить нічого. Як кип'ятиш, вона у середині каструлі, вони, во-первых, жовті стають отієї води. У Жовтоводському водоканалі стверджують, вода якісна. Мають відповідний висновок від Дніпропетровської лабораторії Держпродспоживслужби. Та й люди кажуть, їм жодного разу не скаржилися. Наша лабораторія, внутрішня лабораторія, яка атестована, проводиться моніторинг питної води як на водопровідних очисних спорудах, так і в розподільчій мережі. Жовтоводці на воду таки скаржаться, запевняє Віктор Ізіргін. Работала комісія, депутатська комісія. Ми їх перевіряли, але вони нам нічого майже не показували. Вони кажуть, ми обласного підчинення. Ну, жалоби є, жалоби, люди не п'ють цю воду. Вони поступають в горсовет, вони поступають на водоканал. Ну, водоканал же приймає, секретар же їх ніде не реєструє. У водоканалі зі свого боку кивають на труби у будинках. Мовляв, воду вони подають чисту, а забруднюється вона вже у внутрішньобудинкових мережах. Того качества вода, яку ми зараз бачимо, це в трубах водоканалу, а не в трубах домов, про які вони говорять. Тобто це труби водоканалу. Тобто вона вже з водоканалу, вже в їх трубах магістральної, вже йде от такого качества. А цей струмок – з очисних споруд Жовтоводського водоканалу. Він тече у річку Жовту, а потім – в Інгулець. Будь-яких перевищень, чи то невідповідності по стокам, які ми скидаємо в річку Жовту, немає. А те, що там пінисті вони, які жовті? Я не можу це прокоментувати, якщо я не бачив цього. Пінисті, жовті, ви розумієте, це не показники. У жовтих водах збираються дослідити воду у незалежній лабораторії. Вже за місяць очікують результати. А в обласній раді саме їй підпорядковується Жовтоводський водоканал. Радять зібрати підписи і надіслати їм колективну скаргу на якість місцевої води. Галина Гусак, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий».